Вас вітає супермаркет «Насіння». Перед вами упаковка від компанії «Рікцуан» томат «Лілас». На упаковці ви бачите слідуючі дані. Кількість насінин в даній упаковці, назву культури, назву гібриду, номер партії, штрих-код, а також логотип компанії «Рікцуан». На звороті знаходяться дані, де розташовується головний офіс компанії «Рікцуан», голограма компанії, а також логотип. Зверніть увагу, компанія «Рікцуан» не вказує термін придатності на упаковках. А також зараз в компанії «Рікцуан» проводиться ребрендинг, і в майбутньому будуть всі упаковки в такому дизайні. Але що цей варіант, що цей – це оригінальні упаковки від компанії «Рікцуан». Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.